Слава Богу! Христос воскрес, звершилось чудо, не стало смерті, смуток щез. Віддайте Богу славу, люди, Христос воістину воскрес. Він мер, щоб нам не помирати, воскрес, щоб і воскресли ми, щоб нам, щоб на землі могли ми стати новими й новими людьми. Ніхто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує, Христос воістину воскрес.